Сьогодні ми завершуємо серію смачних зустрічей з нашими зірками. Я вже побувала на вечері у сім'ї Володимира Горянського, слухала вірші Михайла Присяжнюка та приготувала індонезійський карі разом з суддією «Мастершеф» Дмитром Горовенко. А сьогодні презентую вам незабутню зустріч зі співочою родиною білоножків. Прошу подивитися, як у них гостювала. Сьогодні я відправляюсь на вечерю до дивовижної пари, яка разом майже півстоліття. Впевнена, я дізнаюся рецепт таких міцних стосунків. А ще рецепт смачної страви, яку зможете приготувати і ви. Сподіваюся, я прибуду вчасно. Капітане, вперед! Дивіться, яка краса! Ми підпливаємо! Зараз цю рибу налякаю. I love hello, Надя. Обережно, моя ластівка. Слухай, я тут навезла стільки гостинців. Давай, давай, не впадеш? Я прийму, так, ну я ще. Я в небезпечному віці, але ще не падаю. Можна виходити? Так, будь ласка. Давай, дякую. О, от ми на місці. Ну, я чесно не чекав. Люблю сюрпризи. Ні, я можливо, чекав, але з берега. Слухай, чого так легко вдягнений? Вже ж осінь, диви. Ну, по-перше, я дуже легковажний. Гарячий. По-друге, я гарячий. Ну, до хати. Пішли? Пішли, Санечка, пішли. Так. Візьму. Риба, дайте, риба. Дайте мені дівчинку взяти з собою. Оп. О, моя бабочка, от молодець. Екстрім. Супер. Таємна. Як тут гарно. Таємний вхід. Це ще таємний вхід? Романтичний, так. А схожий на парадний. Парадний там. Ніжки. Біля воріт. Це білі ніжки, але ці ніжці хтось білого великого пальчика відламав. Не відламуй, хай буде. А Світлана не знає, що я приїхала вже. Світо! О, привіт! Доброго дня, вітаю вас! Вітаю, Наденька, вітаю! Дуже приємно вас бачити. Я, Надю, тобі прямо з телевізора зняв. А це ж що? Я починаю вже готувати, в мене все майже готове, але мені потрібна ваша допомога. Я залюбки. Так, пішли. Зараз я вам все розкажу. Це від Наді, а це від Бога. Сьогодні ми будемо начиняти коропа. Я спеціально вранці до твого приїзду попросила Віталія наловити нам рибки. Так я ж його застукала за цією справою. Поки Віталій буде чистити рибку, я зараз розкажу про начинку. Сьогодні у нас буде незвичний царський короп. Ми будемо начиняти гречкою. Я запарила гречку. І для того, щоб вона була така розсипчата, я додала ложку олії. Ми підсмажили цибульку, потім морквинку і гриби обов'язково. І коли гречечка вже напівготова, то ми все з'єднуємо. І ось ця начиночка у нас вже готова. Що стосується розрізати рибу, я ніколи не чищу рибу. Подивіться, у мене нігті, у мене руки, то це я не можу, а це робить Віталік. Головне, тут зробити правильні надрізи. Біля хребта з одної сторони і з другої два надрізи робимо. Так, і вичиняємо плавнички і хребет. І потім ми беремо ножиком і так гарненько постукаємо для того, щоб подрібнити кістки. Я, до речі, хочу сказати, що ми у себе добре стільки вже рецептів давали фаршированої риби, але гречкою. Знаєш, чому я люблю з гречкою? Тому що ця страва дуже корисна для чоловіків. А я ж як найгарніша жінка, то я ж люблю, стараюся для свого чоловіка, щоб він у мене довго був молодим і гарним, і щоб мені жилося краще. Ну, з начинкою ми розібралися, тепер її відставляємо, вона готова вже в нас. Тепер будемо робити маринад. Так, а дивись, як Віталій вже все зробив, аж дві риби. Там же ж вчиться. Перед тим, як начиняти, треба зробити маринад. Короп має червоне м'ясо. Головний інгредієнт – це червоне вино. Що ми робимо? Ми беремо лимон, розрізаємо його. Потім ми сюди додаємо, Надя, тобі роботу даю. Я командую сьогодні. Супер, я задоволена. Перед чілі, він дуже гострий, але так дрібнесенько сюди. Так. Тепер тім'ян, він же чебрець. Ми теж нарізаємо сюди його. Потім ми беремо вино. Ну, тут у нас 100 грам, беремо 50. Так, перець нарізала. І тепер сюди, це вже половина ще бачу, трошки, так? Як ви отак дружно разом працюєте? Ну, а як же?
Для кору побільше вина. І я сьогодні хочу не лише рецепти дізнатися, а ще й секрети от вашого життя. Гарний настрій і посмішки. І олія, Віталій, будь ласка, дай мені цю олійку. Так? 50 грамів олії, так як і вина червоного. Угу. Сіль і перець. А ви знаєте, для чого це ми все робимо? Це річкова риба все-таки. І щоб не було цього запаху, тепер ми занурюємо нашу рибу. У маринад. І йдемо гуляти. Хвилин 15. Добре. Трішки попрацювали, та ще й димок йде, і я розумію, чому Віталій отак легко одягнений. Так. Я теж зніму оцей піджак. Знімай, знімай. Буду як вдома. Екскурсія. Ну, пішли. Це в мене парк, парк каміння. А що це за голова? Це голова, співаюча голова. Співав так і їздив так багато в потягах, літаках і в автобусах, що полисів бідний. Але рот не зачиняється. І так, хто його погладить, той буде на ніч гарно співати. Дивіться. А бажання якесь можна загадати? Можна бажання. Обов'язково збудеться. З вірою. Молодець. Хороший хлопчик. Хто творив ландшафтний дизайн? Ідея моя, безумовно. Спочатку зробили ландшафт, потім побудували будинок. Була мода в 90-х роках сажати вічно зелені дерева. Одні люди везуть гроші з поїздок, а ми веземо або дерево. З Іспанії там щось везли, там з Дубаї. Це відчувається. Тут на території біля 130 різновидів вічно зелених і звичайних. 130. Декоративних. І враховуючи, що вона народила меншого сина в свій день народження, у мене воно росло дві сосни. Про день народження. 1 вересня я приїхала до лікарні 31-го. Вони кажуть, Свята, в родзал. Я кажу, ні, бо на наступний день народження. І так я притримала силу волі, знайшла. Боже. Бо я так хотіла зробити собі подарунок, ну і, звичайно, батькові нашого сина. Тепер у мене самий важкий день 1 вересня. День народження дружини, день народження меншого діти сина. Діти в школу. Діти в школу, в інститути. Там хтось просить в школі виступити. Кажу, ні, це єдиний день, коли я вдома. А тепер пішли до наших пташок. Стоїть лебідь. Лебідь. Два місяці до цього його подружка лебідя померла. І от він ходить, він з озера приходить сюди і шукає її, заглядає в кожен закуток. І він теж відчуває. Така пісня. Це ж про це і є. Це про це і пісня. Давайте подивимося тепер на павлінів. Подивіться, який красень павлін, з яким хвостом. Слухайте, а як взагалі така ідея виникла, що вам потрібно от пташиний двір цю такий ідею, зробити? Цю ідею виношував ще з самого дитинства. Хотілося. Я вам скажу, коли в нас з'явився перший син, то Віталій пішов в Міністерство культури і нам дали 9-мінь. Трівочку. Така малесенька квартирка, такий балкончик, кухонька. І то в цій кімнатці у нас були акваріум, і акваріум, папуги. Всі сусіди просто були в шоці. А от бачите, от Віталій любить. Це в нас для краси, це в нас для задоволення. І така от підтримка дружини – це теж важливий фактор, завдяки якому триваються стосунки. Ну, якби оце було… Ви думаєте, що дружини такі прямолінійні? Якби в мене не оце господарство, я б кудись би бігав би. А вона дуже розумна в тому, що вона знає, що я прив'язаний до цього. Ага. Хочете глибенят покажу? Зараз принесу парочку. Як розгадав твій секрет, твою маленьку. Та це його фантазія. Так воно так і виходить. Тобто ти так дозволяєш зробити все, як хоче він вдома, і йому хочеться бути вдома. А скільки чоловіків думають, ой, зараз прийди додому, а там, і десь пішов. Ну, правда ж, так воно ну, є. Ну, і таке, так буває. Бозі, сочі зімалі. Так ніхто, це ж голуби. Голуби. Це, між іншим, не просто голуби, це англійські дотиші. Друзі, друзяки. Віталік, віднеси до татка і до мами їх, будь ласка. Та вони ж відчувають, що він їх так любить. Ну, а ти кажеш, щоб я його гризла за це. Ну, нащо? Ні. Треба ж відштовхуватися від твоєї половини, не від себе. Правильно. Якщо я бачу, що він оце з рибками водиться, з пташками цілується і дивиться, ну як же можна сказати, що ну, не можна. Мені це не потрібно. Хай він це… Слово не гарно відштовхуватись, треба приєднуватись. Ні, хай він любить. Я покажу мою другу любов. Яку ще другу любов? Це безневинне, прекрасне створіння. Якщо я з Світланою у нас непорозуміння, йду до неї. І вона зрозуміє точно. Так. Їсти не просить. Я її поглажу, потримаю. Віталія, вона ж холодна. Холодненька.
А ти як ставишся до цієї? З задоволенням. Конкурентки. Хай собі стоїть, вона холодна, як ентот місяць, а я гаряча жінка. Ви знаєте, все це гарно, все це естетика, але я зранку ще нічого не їв. Між іншим, Віталій, у нас там риба маринується, треба швиденько готувати так. Її. Пішли за стіл, правда? Пішли. Біжи за червоним пішли. Вином. Пішли. Є, звичайно, що ще подивитися, але і рибка ж чекає на нас. Так, уже бачиш, Марин, замаринувалась вона. Набрякає вже. Так. Відкриваємо. Так, я тут так, кашку. Беремо кашку. Віталік, знайди нам там ложечку. Взагалі-то в мене таке враження, що голова родини... Світлана. Бачиш, як ти закрилася, бо чоловіки ж вони егоїсти. Знаєш, попробуй, скажи, що я голова, так вони ж не переживуть. Та я сказала їй, ой! Світлана завжди говорить, що вона шия. Якщо немає голови, то навіщо шия? Так, начиняємо ми рибку, боже, як вона вже смачно пахне у нас. Так, це вже настоялося. Беремо фольгу. Раз. Поперек. Ще раз. Раз. Поперек. І от так от. Тепер ми беремо рибинку. Завантажуємо. От. Ой, прекрасно. Ой, гарно, коли коментуєш, а вони роблять. Молодці. Ми її закрили, запакували. Тепер ми її на решіточку і на мангал. Супер. І скільки ж хвилинок вона буде? Хвилин 20. Угу. Отже, що ви вмієте смачно готувати, я це вже зрозуміла. А які улюблені страви от у Віталія? Він любить все смачне. Я не ходжу в магазин скуплятись, допоки не поїм вдома. Так, а ти слідкуєш за раціоном, щоб у формі залишався і Віталій? Звичайно, звичайно. Це обов'язково, тому що я зранку обов'язково я готую овсянку. Перший секрет щасливих стосунків на довгі роки – це годувати чоловіка і прислухатися до усіх його слів та порад, правда? Так, як не банально, звичайно. Все через шлунок у нас іде. А, Віталій, я б хотіла, щоб ти Наді показав мій маленький будиночок, в якому я пораюсь, а я поки що буду начиняти другу рибу. Угу. Добре? Добре. Все, і прошу, будь ласка. Так. Пішли, пішли. Надежда, я твій компас земною. Висота будинку 9,5 метрів. Тут всі свячені ікони. Є 18-19 століття, а от оригінальний Ісус в камені. Як мозаїка зроблена. Так. А з іншого боку, от а з іншого живий боку, куточок. Та акваріум. Це карасі вирощені мною. Слухай, як вони такі здоровезні в тебе повиростали? Так? А вони їдять у мене... Це що, котячий корм? Да, для маленьких. А кошенят. Можна я? Да, будь ласка. Будь ласка. Слухати, риби їдять котячий корм, я такого ще не бачила. І гарні ростуть. Так їм і казати кс-кс-кс-кс. Да, ні, отак постукати вони. Це дивишся і заспокоюєшся, так, правда? Так. Так, зараз ми викладаємо рибку нашу. Ось таким чином. Все, рибка, готуйся смачно, щоб всім все сподобалося. Як було гарно у білоножків. Ой, який шикарний камін. Камін, між іншим, ну, як помінюється, камін – це основа стержень. Він тримає цю всю споруду. Угу. Тобто це працює? І він багатофункціональний. Він нагріває всю територію, а тут сидіти навіть неможливо, тому що обпікає. А це що, Світлана забула? Це крем? Та ні, це ідеальний крем для чоловіків. Це твій? Так. Дай, може це ПВА? Ні, понюхай. Головне, що нічим не пахне. Так я не розумію, що це? Ну, розкрий секрет. Це, не треба ходити по супердорогих магазинах. Так. Треба просто купити крем. Крем. Крем в зоотоварах для корів, у котрих дійки тріскаються. От коли бабуся помиє дійку, а потім вона цим кремом обробляє, і в неї ні тріщин, ні морщинок. Подивіться, от. Дивіться. Реально кажу, це саме найкраще, що для чоловіків і жінок. Це так несподівано. Риби їдять котячий корм. А чоловік маститься кремом для корів. Інколи. Що ми ще дізнаємося для сьогодні? Для коровічих дійок. Ой, а це ж весільне фото, правильно? Гадали. Це Боже, ми. Красиво. Я солдат, тільки повернувся з армії, вирости вуса, костюмчика нового одягнув. Мені 21. 21. Та, і Свята на 6-му місяці нашим Жоріком. А я бачу, що тут трішечки є
живота. Так. Там вже малець. Це як просто порада, хоча поради дають тим, хто ніколи ними не користується. Віталій, Віталій, Віталій! Що можна і на шостому, і на дев'ятому одружитись, і жити довго. Віталій, що за байки тобі Надя це розказує? Віталій, слухай, нас там риба вже готується, швиденько передягайся та стіл готуй, будь я ласка. Я готовий. Ти ж хазяїнка? Я готовий. Ні, ти так то зразу не розв'язати, ти швиденько передягайся в нарядненьке, ми поспівати будемо, тости гарні говорити. Їсти, і їсти в першу чергу. А все, Надя, пішли, а ми пішли наверх, добре? Боже! А ми знову... А як же? Що сказала, то зразу і робить. Правильно, Віталік, роздягайся швиденько. А ми пішли. Поки нас Віталій не бачить, я тобі все розкажу. Я йому нічого не скажу. Пішли, Надю, до нашої спальні. Це ж ексклюзив. Це ж ексклюзив. Так, тихенько прокрадаємо. Заходимо, заходимо. Як затишно і мило. Ось так. А, до речі, от я пригадала, як ви з Віталієм брали участь у програмі «Експерименти». Як вам ставили там такі інтимні запитання? Скільки часу тривало останнє поєднання ваших сердець та тіл? Чому? Віталік, ну секс, секс. За відчуттями вашої дружини, це тривало півночі. Ну, а в мене до години. І з'ясувалося, що він дає одну відповідь, а в тебе геть інший варіант. Таке враження, що ви у різних родинах. Ні, правильно, я скажу чому. Тому що був і так, як я сказала, і так, як Віталій говорить. Розумієш? Тому що все було. Звичайно. Спробую перелічити. Ну, взагалі-то якраз спальня, де ми зараз перебуваємо, це, напевно, те місце, де можна розкрити секрет стосунків. У вас стосунки пу-пу-пу. Хочеться, щоб воно тривало і тривало. Як ти вважаєш, у чому секрет полягає? Я так думаю, що людина і він, і чоловік, і жінка мають бути вільними. Я в якому розумінні? Я зараз скажу. А я ніколи не слідкував, не де ти, куди ти. Я знаю, не що... контролював? Ні. Якщо він пішов з дівчатами, хтось попити каву, просто прогулятись, ну то що в цьому? Ось це повна має... Повна довіра. Абсолютно. Оцей секрет. Якщо ми будемо друг дружку дергати, вбивати, допитувати, що ти, як там, іде, чого, не буде життя. Правда, не буде. І Віталій, я поїхала, в мене відрядження, в мене програма, я сижу до півдругої. Так, бувало, коли Віталік розказує, що я там засиджуся з друзями, дивлюсь, Свята каже, до побачення в телевізорі, я бігом на машини додому. Не знаю, де там і що, каже, що був з друзями. Я йому вірю. Оце секрет оцього довголітнього життя. А мені здається, що секрет полягає, знаєш, у чому? В чому? У тому, що ти шикарна жінка. Шикарна жінка. Це да. Пощастило, Віталій. Це да. Це так. А мені здається, що твоя спальня – це там, де твоя косметика, твій догляд за шкірою. Це правда. Хочеться дізнатися секретик. Я хочу показати. Прошу, будь ласка. Ой, я дивлюся на цей маленький такий холодильничок, думаю, боже. Ой, це в мене спеціальні є гелі для тіла. Це обов'язково. Воно теж має зволожуватись. Тому що якщо обличчя дихає, то тут ми весь час закриваємо. Угу. Тут все необхідне є, а мене цікавлять, знаєте, такі натуральні рецепти. Я, наприклад, люблю, знаєш, для обличчя масочка, я мед люблю. Жовточок, яйця, просто додати оливкові олійки. Поживний, простий. І це дуже прекрасно. Це завжди треба користуватися. А скільки усіляких світлин? Так, а це ось наші фото. Ось ця Світланочка, ось старший син, молодший. Ця Світланочка передала особисто каналу СТБ. Передача «Все буде добре» для Супер. Наді. Ось ці всі малюночки. Подаруночки, да, малюночки. Ось так, от все. Таке ось серце. Наше серце, ось моя дівчинка, така манюня, красуня. Вона вже відчувається, що ти її більше за вона, всіх любиш. Вона моє повторення. Вона в дитинстві, я колись зрівняла фото, я аж злякалась. Вона абсолютно схожа. Співає вже? Вона не співає, але вона танцює. Займає призи вже, золоту медаль завоювала на танці. Ось мої батьки, мій татко, який завжди мені говорив, доці, якщо посваришся з чоловіком в день, не лягай спати, поки не помиришся вночі. Один з секретів стосунків. А кажеш? Хто більше ініціатор, щоб швидко помиритися, ти чи Віталій? Мені здається, що я. А буває таке, що ідеї от народжуються тут, коли ви разом щось просто на ніч обговорюєте. Та так воно і народжується, правда, ми ж весь
зараз, як каже Віталік, Света у мене і дружина, і коханка, і друг, і все на світі. Звичайно, сиділи і... Слухай, записуємо! Швидко, давайте, думка прийшла. А можна я так трішки? Можна, як? Може, натхнення? Давай. Ну як, що? Зручно. Зручно? Ні, нормально, так, то повинно бути нормально. Не скрипить. Ні, трошки вже є. Вже є. Трошки вже є. Клас. Підтримувати прекрасну фізичну форму, це ж... Це завжди велика праця. Я, наприклад, коли піднімаюсь, Віталій вже побіг вниз готувати каву. А я не спішу. І починаю піднімати ноги. Це прекрасно. Понімаєш? О, отак. І головне, щоб підняти не вище, а отак от піднімати. Чим нижче ти їх піднімаєш, правильно, тим важче. Там важче. І тому в жінки ніколи не буде живота. Якщо в тебе там щось не так, роби, то ти роби працюй. І роби оцю зарядочку. А потім я встала. Потім я беру отак. Дивіться, я роблю отаку планочка називається. Піднімаюсь. І пішла. Отак я постояла. Ідеально. І в мене абсолютно напружене все тіло. Нормально. І все в тонусі. Супер! Треба, головне, жінки, ніколи не лінуйтеся. І будете виглядати до 102 років ідеально. І гарно почуватися. А, це само собою. Надійку, там уже риба готова. Пішли. А їсти я хочу. Пішли. Звичайно ж. За такими розмовами можна і про страви забути. Можна забути, але ми все-таки пам'ятаємо, Надюня. Mm-hmm. Так. Зараз ми будемо робити такий салат, ти такого в житті не їла. Ти розумієш? Вечеря не з однієї страви, аж з двох. Аж з двох. Супер. Але коли ти принесла свою корзинку подарункову, Боже, було Пашка. Все знадобить. Дивись, це кавун дуже було. Зараз ми будемо робити такий салат. Це буде з кавуна, морський коктейль, цибулька, зелень, кунжут, кишю орішки, лимонна. Ти уявляєш? Це делікатес. Це делікатес. Тобі перше завдання – це різати цибульку. Зелень, я, так? Мабуть, займусь зараз оцим кавуном. О, тут я бачу грушка. Є грушка, так. Так, це сюди відкладаємо. Ну і починаємо. Де мій гарний ніж? О! О, Боже, як він скриплить. Супер. А я, знаєш, трішки хвилювалася. Ні, ой, який красивий. Ну це буде не салат, а просто ексклюзив. Натираємо цедру лимонну. Цибулька є. Тепер, Надя, тобі ще одне завдання. Я горішки кишю, їх треба трошки подрібнити. То так беремо, так? І отак от таке раз, і воно тобі подрібнилось. Супер, зроблю. Дрібнемо, так? Беремо ми ось цю тарілочку. І вже формуємо салат? І вже будемо формувати. Дивись, як ми робимо. Беремо ось цю зелень. Таку подушечку треба зробити нам. Це укріп у нас, шпінату. Звичайно, листя салату у нас є. От м'ята. Слухай, а є якийсь такий рецепт, як правильно сваритися, щоб навіть оці сварки і конфлікти були на користь стосункам? Бо без них же ж не можна. Я тобі скажу, все в житті допомагає гумор. О. Це найголовніше. Навіть якщо тебе там розпирає, хочеться тобі сказати. Але скажи ти з гумором якось, ну заверни так, щоб це, знаєш, і скажи все. І в той же час зроби якось з гумором, щоб не образити. Щоб не боляче було вже це сприймати. Але сказати же треба. Інакше отут же воно сидить. Так, а от ми подушечку. Я ж така, так. Не даю готувати. Ні, не даю, ну, готувати. Правильно. Так, ти ж будеш зараз, наприклад, грушу ще різати, так, а я ще буду питаннячка ставити. Так. Стосовно... А й кунжут сюди ж кунжут. Я так, це кунжут, це зерня, це обов'язково. А кишю ти мені готова дати? Так. Давай ми прямо так от зробимо сюди. Цедра у нас є, лимон цедри. Так, це у нас є все. Я ще хотіла стосовно ревнощів. Ну ви ж подружжя творчі, обидва красиві, стільки уваги з боку. Ну як це пережити можна? Героїня сімейного життя – це жінка. Чого вона тільки може не терпіти? Але це не про мого чоловіка, абсолютно. Він ну мене... ти ж прихильниці, вони ж напевно стояли під будинком, телефонували. Мене... Коли жінки до його липнуть, як бджілки як до мене, п'явки. Як п'явки, я радію. Чесно, я думаю, ну і класний же в мене чоловік. Але я тобі скажу, якщо десь він щось десь якось і було, то я того не знаю. І слава Богу. Було і згуло? Да. Знаєш, я того не знаю. Якщо я не знаю, ну і то значить, добре. Не було. Значить, не було. Супер. Правильно. Так, а Віталій ревнивий? Дуже. О, оце вже цікаво, поки його нема.
Ні, ну так, щоб він там якось це мені робив боляче або щось таке. Ну, інколи скажеш, що це там таке на тебе дивився. Кажу, а я ж на мене не дивиться. Ну, це зрозуміло. Надя, груша. Угу. А я буду щось робити з кавуном, мабуть. Я тобі скажу, знаєш, мене приваблює чоловіків не якісь його там, от зараз дівчатка, дайте їй багато, дайте, щоб все було. А ми з ним збирали все по камінчику. От просто ми прийшли, я з червоненьким чемоданчиком, і він з солдатською шинелкою. У нас більш нічого не було. Треба було самим здобути. Да, і він так, що він зробив? І цей хлопець з гарячими очима, з молодим таким запалом, він мачим взяв. Він був такий запальний, він був такий палкий, такий закоханий, що мимо цього пройти було просто неможливо. Це була б, я не жінка тоді, а деревина якась. Так, ну вже треба ж до комунаді йти. Так. Надя, прошу, будь ласка, морський коктейль. Uh-huh. Це зверху так от положить. А я віднесу другу половину кавуна до холодильника. Добре? Добре. Гарно, правда? Тепер у салатик? Да, тепер у салатик. А яка заправочка буде у нас? Кунжутна олійка. О, дуже красиво. О, а тепер кавунчик. Так красивенько його, давай так. О, отак. Тепер олійкою. Кунжутною. І лимонний сок видавимо. Ах, немає Віталія, він би нам зразу тут. А нам трішечки. А нам трішечки треба, отак. Угу. Тепер, що ми робимо? Рибка майже готова, бачиш? Так, все готова? Ми повинні ще скориночку зробити, така, щоб хрустка була смачна. Ми беремо лимонну цедру, ми беремо чесночок і беремо оце масло, оце ми з'єднуємо все ось сюди і ми змащуємо рибку. Мабуть, буду одягати рукавички для того, щоб відкрити мені гарячу рибку. Рибку. Надю, неси сюди, будь ласка, неси. О, так, змащуємо. Так, змащуємо. Такий аромат. Так. О, які ми вправні господині сьогодні. Все, зробили. Зробили. Ой, слухай, Віталій вже пішов сіл готувати. Точно. Мабуть, там все готово. То пішли красить губи і брови. Ми і так красиві. Надю, досконалості немає меж. Добре. Пішли красити губи і брови. Пішли. Віталію! О, мої кохані, мої красуньки. Опа-на. Я розлила вино! А це сторі. Це на щастя. В мене зіпсувався настрій. Наліті, слухайте, а ви звернули увагу, що на столі у нас одна рибинка. Ми ж готували дві, пам'ятаєте? Так. А другу ми залишили для наших діток. Вони так хотіли бути з нами сьогодні, але не вийшло. Вони тільки завтра повертаються в Україну. Тож смакуємо сьогодні нашу фаршировану гречкою, грибами рибу. Царську. Царську, змучену нашими руками. І наш салат прекрасний. Але я б запропонувати хотіла вам підняти наші келихи. Давайте за нашу сьогоднішню зустріч. За любов, за її тепло, без любові нас би не було. Дорогі наші друзі, хочеться вас так називати і вірю в це. Любіть. Все йде від любові. Ще один секрет щасливого подружнього життя. Вона говорить, він слухає і не їсть. Давайте їсти. Але... Це так, настільки смачно. Чудово, такі аромати. Поживна страва. А салат – це просто ресторанний шедевр. Ресторанний шедевр. Я в захваті. Так. Дякуємо. Дякую дуже, що запросили у гості. Я дізналася разом з нашими глядачами не лише рецепт смачнющої страви, так, і не однієї, а найголовніший рецепт такого родинного щастя – стосунків довгих, тривалих, щасливих. Ви прекрасні. Дякую. Дякую.